Рибальські сітки та морські прожектори. Вигадливі одеські волонтери знаходять нові засоби, щоб допомогти підрозділам протиповітряної оборони захистити техніку та збивати ворожі безпілотники. Методи досить незвичні, проте вже дали реальні бойові результати. Як мирні прилади працюють на військові задачі, бачили наші кореспонденти. Присів. Цей морський прожектор – один із 70-ти, котрі волонтери відправляють на фронт, щоб допомогти бойовим групам збивати ворожі безпілотники. Досягти такого успіху в темряві значно складніше. А останнім часом ворог переключився саме на нічні атаки. Тож перед конструкторами постало завдання – підібрати таке мобільне освітлення, що дозволить не тільки розгледіти безпілотник у темному небі, а й супроводжувати його протягом часу, необхідного для збиття. Виявилося це непросто. Багато вузьких прожекторів можуть втратити шахет. Він все ж таки досить швидко рухається – 200 км за годину. Вузьким променем тяжко знайти, широким можна не дістати до цілі. Після численних тестів технарі зупинилися на корабельних прожекторах, які мають подібне призначення. Цей прожектор, що має стояти на Марині для виявлення людини, яка впала за борт. У бурхливому морі можна знайти людину за кілометр. Голову людини у воді – з кілометра. Прожектори вже пройшли бойові випробування з тисячі метрів. Дозволяють вести шахет у нічному небі. Тож десятки приладів разом із беззвучними мобільними зарядними станціями відправилися у підрозділи. А в офісі волонтерів серед уламків російських ракет з'явився ще один трофей. Це уламки, де надпись «руками не чіпати», це уламки саме іранського шахеду. Не чіпати руками, бо воно, ну, як скло окно і таке. Потім потрібно мити одразу руки. Саме тут народилася ідея, як захистити протиповітряні установки від легких безпілотників «Ланцет». Її автор Геннадій Сульдін відомий в Одесі як завзятий рибалка. Виробник стверджує, що 50-кілограмовий сом її не порве. Саме таку сітку Геннадій запропонував розтягнути на металевих стойках на відстані у 8,5 метрів від об'єкту, який потрібно захистити від ланцетів. Як вона працює? В бережуючих боєприпасах кацапських на кшталт ланцета немає ніякого запасу прочності. Тобто це робиться з лайна та гілок, це такі літачки на один політ. Оця дура вагою 12 кілограмів. На швидкості більше 100 км на годину. От коли вона врізається в цю сітку, вона одразу ж ламається. Коли тонкі крила апарату ламаються, спрацьовує підривник. Він підривається. І замість підриву в локаторі чи в зенітно-ракетному комплексі, він підривається в сітці на безпечної відстані більше 8 метрів. Геннадій каже, до ідеї поставилися трохи скептично. Поки тиждень тому вона не врятувала два радари під час масованої атаки ланцетами по протиповітряній обороні Півдня. Тепер волонтери збирають гроші на кілометри рибальських сіток, щоб захистити обладнання ППО. Кажуть, допомога протиповітряній обороні в пріоритеті, адже це головна ціль ворога. Російські терористи в першу чергу б'ють по засобах протиповітряної оборони, які в свою чергу захищають нас з вами від всього цього мотоху, що на нас летить. Ми вимушені просто зосередити всі свої зусилля на тому, щоб зберегти все, що в нас наявне, що може захистити наше повітря від цього російського сміття. А ще технарі звертаються до українців з проханням повідомляти про рашистські ракети та безпілотники у повітрі через мобільний застосунок ЄППО. Особливо тих користувачів, хто мешкає у невеличких селах. Адже ворог прокладає для атак щоразу нові складніші маршрути. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».